Тернопільські водії з 1 травня виїжджатимуть на маршрути у синіх сорочках та краватках. Купувати тканину і шити сорочки перевізники будуть в одного підприємця, аби всі водії виглядали однаково. Відомо мені, що вже фірмі здано розміри водіїв сорочок для того, щоб їх пошили. І планується десь, напевно, вже з 1 травня водії у нас будуть працювати в сорочках і в краватках. Кілька років тому такий експеримент з уніформою в Тернополі вже впроваджували. Деякі водії одягали спеціальну форму. Проте така новація швидко закінчилась, не протримавшись навіть року. Сьогодні на маршрутах обласного центру 215 автобусів. На кожному працює двоє водіїв, розповідає Наталя Бояр. Приблизна кількість сорочок – більш як 800 одиниць. Шиється по два комплекти, шиється зразу, наскільки я знаю, і літній варіант, і от зараз осінньо-весняний. І шиється по дві сорочки, щоб водій не їздив в брудній, щоб він мав собі такого ж самого типу змінити сорочку. Витрати та пошиття форми беруть на себе перевізники та водії маршруток.